ефірі смачна рубрика «Cooking Show». У минулому випуску ми з вами пробували соковиті чебуреки. Давайте пригадаємо, як це було. А сьогодні на нас чекає не менш цікава програма. Про що ми будемо говорити та куди завітали, дивіться вже через декілька хвилин. Напередодні різдвяно-новорічних свят на нас чекає захоплюючий випуск програми про солодощі. А з вами незмінні телеведучі Ангеліна Сорочинська та Марічка Сидорчук. Нумо розпочинати та вперед на зустріч пригодам, адже сьогодні ми будемо готувати. Сьогодні кожна дитина і дорослий може купити карамель на паличці і насолодитися найрізноманітнішими смаками цих ласощів, навіть не замислюючись про історію його походження та інші цікаві факти, пов'язані з цим дивовижним продуктом. Карамель на паличці є найдавнішим частуванням, яке користувалося особливою популярністю не тільки на Київській Русі, а й в інших країнах. Перша літописна згадка про такого роду людяниках з'явилася лише в 15 столітті. Проте можна припустити, що золоті півники радували дітей ще за князя Володимира. Історію виготовлення цукерок і різних фігурок з розтопленого цукру можна простежити і в мистецтві. Художники зображували людяники в своїх картинах на ярмаркову тематику. Та ми вже достатньо заговорилися, давайте приступимо до цього смачного процесу. Розкажіть, скільки часу триває виготовлення карамелі? Виготовлення людяників триває від півгодини часу до 2,5 годин. Якщо це є різнокольорові льодяники, ми їх робимо досить швидко. Це триває приблизно 30-40 хвилин. Якщо це є фігурні льодяники, це десь до години часу. І в нас ще є рублена карамель. Це малесенькі такі нарізані льодяники з візерунком всередині. А як зробити особливу форму льодяника? Особлива форма льодяника – це вже індивідуальна. Тобто є в нас є круглі, трикутні, квадрат, зірочка, квіточка. То яка людина собі приходить, вибирає форму льодяника, і ми її вже формуємо. Складність приблизно одна і та сама, просто вже форма йде відповідності від замовлення. Від чого залежить смак та колір карамелі? Колір від смаку абсолютно ніяк не залежить і абсолютно ніяк не впливає. Смак – це є ароматична олійка, витяжка з ягід і фруктів. А кольори – це є витяжка з різних рослинок. І так само до них додається водичка або олійка, і вони на смак абсолютно ніяк не впливають. А чи любите ви їсти карамель? Люблю, але в міру. Тобто раніше я їв більше, але зараз вона мені вже не така смачна, як раніше. Варто відзначити, що карамель вважається одним з народних способів позбавлення від неприємних симптомів при захворюванні горла під час застуди. Особливо ефективними вважаються льодяники зі смаком лимона і апельсина. Проте таким цукровим лікуванням не варто зловживати, адже це може призвести до негативних наслідків для здоров'я. Для справжніх та корисних карамелек використовують тільки натуральні інгредієнти – цукор, патоку та витяжки з фруктів. Жодних штучних виробників та ароматизаторів. Карамельний символ Різдва – тростинка, що походить із Німеччини. Надзвичайно популярний у зимовий період. Ними можна не лише поласувати, але й доповнити новорічний інтер'єр. Скажіть, які льодяники найбільше полюбляють діти? Діти переважно нас збирають сердечка, квіточки, зірочки і листочки. Щодо смаків, то переважно це є ягідні фруктові, тобто малинка, полуничка, лісова ягода, чорна смородина,
Диня, кавун. Чи були випадки, коли вам не вдавалося зробити якусь фігурку? Не вдавалося робити хіба що під час стажування, а зараз то проблем з фігурками абсолютно ніякої немає. Який процес приготування є найскладнішим? Найскладнішого процесу приготування як такого немає, тобто вони є вже привичні. Найскладніше – це якраз вже робити, працювати з карамелью, вже виготовляти якісь замовлення. А так то все є досить просто. Чи можна зробити карамельки вдома? Карамельку вдома можна зробити, але бажано в присутності дорослих. Тобто без дорослих краще самому не робити, бо можна спалити кастрюльку і мати проблеми. А яких помилок можна припуститися під час приготування? Під час приготування треба слідкувати за карамелю, тому що коли вона вариться, вона може википити і вийти за межі кастрюльки, тоді треба буде довший час мити кухню. А так, то найважчий процес – це є вже якраз складання самих візерунків. Лодяники – це різновид цукерок твердої або тягучої консистенції. Вони бувають на паличці, у вигляді олівців або дрібних цукерок. Випускаються різноманітної форми, забарвлені солодким смаком і ароматом, з начинкою і без. У Німеччині віддають перевагу лодяникам солонуватого смаку. В Японії перші лодяники у формі сівірів стали готувати ще у 8 столітті. У Франції за часів середньовіччя вперше сформували лодяник для багатих представників, адже вважали, що їх було зручно брати з собою в дорогу. Цікавий факт – колір готового продукту залежить від обраного ягідного соку. Більш вираженого смаку і кольору лодяників можна використовувати відвар цитрусових. Цедру залити окропом, поварити 5 хвилин, остудити і використовувати в рецепті. Загалом фрукти можна вибрати інші. Важливо, щоб вони були невеликої величини і без кісточок. Кожен рецепт вам точно вийде, якщо готувати з любов'ю. Приготування лодяників може стати чудовим заняттям для цілої сім'ї, особливо на вихідних чи в період свят, коли панує особлива атмосфера. Та ми не будемо гаяти часу, а готові скоріш перейти до дегустації, бо вигляд просто фантастичний. Вже прийшов час прощатися. Побачимося скоро у нових та дуже смачних випусках програми. Обов'язково приготуйте ці смаколики вдома. Сподіваємося, вам сподобався наш майстер-клас. А з вами були незмінні телеведучі Ангеліна Сорочинська та Марічка Сидорчук. До нових зустрічей! Усім па-па!